Вітаю! Найпростіший спосіб мати на собі світловідбиваючі елементи і не забувати про них – це шнурки для взуття. Один раз затягуєте і носите. Є шнурки для взуття із такою вплетеною ниточкою по 60 гривень, 1,40 м довжина. Заходьте в сайт світашка.com.ua, обирайте. І є ось такий світловідбиваючим покриттям 1,20 м та 1,40 м. По 100 гривень. Тут у нас є чорне покриття, чорні шнурочки точніше, і є ось такі білі з веселковим покриттям. Такі шнурочки по 100 гривень, їх залишилося у нас трошки. 4 пари, 2 штучки метрових, одна 140 см і одна 120 см. Цікаво, заходьте, замовляйте і користуйтеся безкоштовною доставкою від Укрпошти. Ще кілька промокодів залишилося.